Сьогодні я хотів би запропонувати вашим роздумам тему учасники Голгофи. На само початку хотів сказати, що сьогодні буде акцент на всіх тих, хто були на Голгофі, окрім Ісуса Христа. Зазвичай ми говоримо за Христа в цей день. Сьогодні ми його теж побачимо. Але сьогодні хотів би, щоб ми могли звернути увагу на тих, хто були на Голгофі. Якось проповідуючий поставив запитання присутнім: ким би ви хотіли бути із присутніх на суді? Суддею? обвинувачем, захисником, тобто адвокатом, свідком чи підсудним. Ну, якби. Ми мали таку можливість вибрати свою роль на суді? Ну, яку роль б ви вибрали? Ну, звичайно, коли суд, то ми не вибираємо. Так Щось трапилося чи як там? От, ми не можемо вибрати. Але якби ми могли вибрати, яка більш до вподоби вам роль? Захисника? Ви знаєте, після того, як я подивився фільм Захисник диявола, я зрозумів, що адвокати вони не зовсім благородну роль виконують, тому що інколи, навіть всупереч своїм бажанням, вони повинні якось, якось захистити людину, яка цього не заслуговує. Тут, ви знаєте, цікаво, обвинувачем, ну ви знаєте, це хватає в нашому житті, не правда? Часто ми якось дивимося на других, і в нас є свій погляд і ми судимо людей. Сьогодні ми з вами поговоримо про учасників голофи, яких можна розділити на по таким категоріям: активні учасники і глядачі, тобто любителі видовищ, вороги та друзі. Насмішники. І співчуваючи, прийшли за своєю волею, а хтось прийшов вимушено. Він би не хотів бути там, але вимушено він був там. Ось учасники: учні Христа, два розбійники, пересвященники, книжники та фарисеї, Симон Крін'янин, воїни, народ Христос. І учасники за кадром. На Голгофі ми їх не бачимо, а ми розуміємо їхню роль в тому, щоб Голгофа відбулася. Це хто? Пилат, Ірод, а ще учасники за кадром. Вищі. Бог та ангели, небожителі. І сама така публіка негарна диявол з демонами, які теж були там незримо присутніми. Ми з вами. До кого ми можемо себе зарахувати? Коли дивимось на Голгофу. Побачимо. Розглянемо всіх учасників Голгофи. Спершу це. Учні Христа. Це люди, які перебувають у сум'ятті. Все перевернулося. І вони нічого не можуть зрозуміти з того, що відбувається. Їх перша реакція тоді, коли арештовували Ісуса, вони схопилися за меч, щоб захищати вчителя. Але дії Христа привели їх у замішання, збило з пантелики. І вони кинулися в розсипну. Вони не розуміли, що це таке? Чому? Трохи пізніше Петро загалом говорив правду, коли клятвою говорив, що не знаю цю людину. Він говорив правду. А знаєте чому? Він думав, що він знає. Але оці події, якось все перемішалося, і він не розуміє так. Ну розумієте, якщо Іван Хреститель і той якось прийшов час, коли він. Так це той, чи нам ще чекати, так само і тут учні. Вони не можуть зрозуміти. І він говорить: я не знаю цю людину. Так, да, дійсно. Може виявитися, що ми теж можемо бути в цьому стані, родилися християнами. Ходимо кожну суботу в церкву, але пам'ятаєте, як апостол Павло написав 1 коринтян, 15 розділ стих, вірш 34. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу, вам насором, Бога не знають. От, здається, знають Бога. А апостол говорить: ні, дивлюся, і насором кажу, Бога не знаєте. І ось тепер на Голгофі, яку ми картину бачимо з учнями в 23 розділі Луки, вірш 49, ми читаємо, що вони стояли в далині і дивилися на це. Цікава картина, да? Раніше там була така конкуренція. Хто ж буде по праву, хто буде по ліву сторону? А де ці, що бажали бути по праву по ліву сторону? От хрест Христа по праву по ліву сторону це? Їхні місця чи ні? Але бачите, вони тепер стоять далеко і дивляться, що відбувається, де сенс? Навіщо? Кому це треба? Що буде далі? І сьогодні інколи в сум'яті сум ми говоримо теж, Господи, що ти робиш? Я тебе не розумію. Навіщо? В чому сенс того, що відбувається в моєму житті? Хіба без цього не можна? Учні Ісуса Христа. Далі ми бачимо два розбійники. Перший нерозкаяний розбійник. Він жалюгідний, смішний. Він злословить Христа, перебуваючи сам на Христі. Про нього буквально один текст: про те, що він приєднався до тих, що злословлять. Я думаю, що кожному з нас зустрічалися такі люди, подібні. Самі жалюгідні, нещасні, але разом з іншими лихословлять, засуджують, насміхаються з віруючого сектанза. Той, хто лише інколи тверезний, який схожий на непрасовану сорочку, але й він бачить себе кращим від якогось оцього сектанза. І от я зустрічався з такими людьми і думаєш, ти розумієш, в якому стані ти? Дозволяєш собі з когось насміхатися. Пам'ятаєте, як у Йова теж, коли він роздивлявся оцей момент насмішки від тих, хто самі дуже недобре виглядають. І от дивіться, він писав 30-й розділ, перший вірш. Тепер же з мене насміхаються молодші. Це ті молодики батькам, яким я б не дозволив з собаками разом пасти овець. Тобто він показує тут, знаєте, так, що картина, що недостойні, але насміхаються. Подібна картина: ми бачимо в Ісаї 57-й розділ, 3-й, 4-й вірші. Йдіть сюди ви, діти звабників і розпусниць хтивих. Над ким збиткуєтесь і зуби шкірите кому? Кому язик показуєте ви? Тож ви, гріховне сім'я, брехні нащадки молоді? Ну, кому з нас подобається, коли з нього хтось насміхається? Неприємно, так? Да? І, можливо, оці б ми тексти процитували б їм. Над ким ви насміхаєтесь? Але ви знаєте, коли над нами насміхаються, ну, в общем-то, це нічого такого дивного немає. Е, як подивитися, вони грішники, ми грішники, ну чим ми відрізняємося? Не так вже й ми відрізняємося, так чи ні? Тому що заслуговуємо ми по справедливості того ж самого. І тільки Божа благодать. Голгофа це те, що нам дає надію. Але коли ось тут на Глофії насміхаються з Творця Розп'ятого, отут да. Це величезна проблема. Ось тому такі і інші, кого ми сьогодні згадаємо, вони будуть свій час пробуджені раніше, чим інші, щоб вони могли побачити прихід Ісуса Христа як царя Царів. Щоб вони могли побачити. І зрозуміти, що ви собі, собі тоді змогли дозволяти і над ким. І це треба для них. І це Бог зробить. Цього требує справедливість. Вірша 40 по 42 в цьому ж розділі 23 луки ми читаємо. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений, але ми справедливо бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він вже нічого поганого не зробив і додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство твоє. Оце ось другий розкаяний розбійник. Він величний у своєму каятті, у своїй вірі. Хто ще тоді на Голгофі бачив в Ісусі царя-царів? Хто? Ні учні, ніхто із присутніх не бачили в ньому царя царів? І тільки ось ця людина признала, що тут, на цьому центральному хресті, це. Цар, небесний цар, і він говорить, згадай мене у своєму царстві. Всі люди дивилися на оцього жалюгідного, виснаженого, вмираючого страждальця, якого може було ну, найкраще що оплакувати його участь, що він тут страждає. А от царя царів ніхто крім нього, нього не побачив. Можливо, навіть і сотник, який сказав, воїстину воістину це був син Божий. Ну тут, як би сказати, чи він признавав його як гос, як Бога? Чи як сина Божого, ну як можна сказати, і за людей, і за таких великих, великих, добрих, хороших. Я не буду сьогодні говорити за це. Він уособлює цей покайний розбійник, уособлює з собою тих, які звертаються до Бога тоді, коли всі на ньому вже поставили хрест і говорять: з цієї людини ніякого толку не буде. Все. Це такий вже пропаща людина говорить. Але раптом він наскільки змінюється, що навіть перевершує тих, хто з дитинства ходять в церкву. Я зустрічав таких людей, які вже були в такої, як кондиції, такої, що вже болявся. П'яний постійно, і вдруг Господь дав йому покаяння, коли він прийшов у церкву, і життя його кардинально мінялося. Це було те чудо, яке Господь зробив тоді на Голгофі, і в, в житті багатьох людей, які покаялися і прийшли до нього. Тому і написано, останні стануть першими. А тепер поговоримо за перевсвященників, книжників та фарисеїв. Начальників. Це так звані вершки суспільства. Для них Голгофа це розправа над їхнім ворогом, який невигідно відрізняється від них. А чи не бувають у нас такі спонукання в серцях християн, які радіють приниженню іншого? О, тепер можна самому виглядати краще. Коли думаєш про фарисеїв, книжників, які от так зробили з Христом і тепер насміхаються, і от думаєш, чого вони більше гідні? Зневаги чи жалю? Їх таке раніше тихе, розмірене життя, вони в пошані, на них дивляться як на духовних, беруть приклад, звуть вчитель, вчитель. Раптом все це переривається, з'являється якийсь рабин, і за ним йде натовп народу. Це викликло в них людь, гнів, заздрість. А як же він розвінчує їх, зводить з п'єдесталу і каже Горе вам? А ще гірше, коли він говорив, гроби пофарбовані. Ну, як можна так от сприймати цього рабина? Вони були в постійній напрузі. Одна турбота постійно займає їх. Як упоратися з ним? Як його дискредиту... дискредитувати, нейтралізувати? Його успіх це їхня головна біль. Викликана ревнущами. Я, Коли я прочитав цей текст, такий він, знаєте, цікавий. Як вони характеризують успіх Ісуса і свій? Прочитаємо в Івана 12 розділ, 19 вірш. Фарисеї ж говорили між собою. Чи бачите, що не встигаєте нічого, весь світ іде за ним. Як ви рахуєте, це перебільшення, чи ні? Ну, весь світ йшов за Христом, чи ні? Ну, явно, що ні. Але, як знаєте, в страхах глаза великі, да, то вони говорять. Ну, всі вже йдуть за ним. Так може і вам уже треба було подумати, щоб прийняти? Ні, вони тільки можуть заздрити і боротися з ним. Вони переживають, що їхній рейтинг упав. І ось тепер на Голгофі. Нарешті вони здійстили свої складні плани. І після багатьох інтриг їхній ворог повалений. І тепер вони можуть глузувати з нього. Як тепер ми бачимо їх, вони стоять і говорять: ну, а тепер покажи ж нам, на що ти здатний. От зійди з Христа, і ми повіримо в тебе. Якби ви хотіли повірити, було дуже багато подій, які б могли вас запевнити, тому що це дійсно Господь. Але тут ви не просто вже, знаєте, так, ото глузують тільки. Але те, що відбулося на Голгофі. Це була тільки, здається, перемога. Бо і після його смерті. Вже він помер. Уже його нема, конкурента нема. Ну, що там переживати? Але ви бачите, вони вже і після його смерті занепокоєні. Їм вже і свято, не свято. Раніше, пам'ятаєте, як вони говорили? Тільки, щоб не на свято, треба раніше. І от вони спішили все це зробити. Але тепер, ви представляєте, велика субота наступила Пасха. І от тепер би в цей день вони повинні бути в служінні цьому і роздумувати над значенням Пасхи. Але чим вони зайняті сьогодні цю велику суботу? Тільки простулися і вони кидаються до Пилата, приходять і говорять: слухай, тут. Може бути проблема. Постав допоможи, щоб була, бо то він там обіщав, що воскресне, що там ще щось станеться. І от тепер дивишся на них і думаєш: дорогеньким, а що ви таке робите? Вам що? Вже і свято, не свято? Ви ж раніше переживали за що? Колоски в суботу, щоб не рвати, да? щоб не поганити суботу, а тепер що ви робите? Ті, які других навчали. Цікаво, от, коли дивишся на них. І, от, ви знаєте, і ця подія, і наступні події постійно їх розбурхуватимуть, допоки вони не покаяться. І ми читаємо дії святих апостолів, шостий розділ, сьомий вірш. І священиків багато хто підкорився вірі. Ви знаєте, я от коли дивлюсь на Глофу, я думаю, вона дає надію навіть тим, хто раніше бореться з Ісусом, робив дуже, непогані, дуже погані речі, але і їх може досягти Божа благодать. Ще один персонаж, це Симон Крин'янин. В вірші 26 -му. згадується він, Луки 23 розділ. Він несподівано, виявляється, втягнутий у вир драматичних подій. І він зазвичай того часу мав нести хрест злочинця, який вже знеміг і не міг сам нести. І от те, що йому примусили нести цей хрест, могло його обурювати. Але поведінка Ісуса, яку він спостерігав, коли йшла ця процесія, вона змінила його. І він потім, уже розумів, що це для нього навіть честь, удостоївся нести Христа Христового. Сьогодні паломники в Єрусалимі хочуть хоча б декілька метрів пронести хрест по Віа Долороса. А так як бажаючи їх багато, то вони по декілька людей несуть цей хрест. Симон пізніше зрозумів, що, по суті, він ніс хрест. На якому мав бути він? А тепер ще. Воїни. Чи звинувачуєте ви воїнів у смерті Христа? Так чи ні? Вони ж підневільні. Їм наказали, вони виконували наказ. Да? Але як вони робили свою справу? Коли ми читаємо, ми дивимося, що тут, де навіть була їхня ініціатива, як це зробити, насміятися з Ісуса, коли вони зробили Його оділи як царя, і жезлики дали, як царський посох, а потім тим посохом виривають і б'ють йому по голові, по шипам? Оце показує, що ні. Не просто ви виконували наказ. Як інколи, знаєте, коли війна йде і говорить, ну я що ж, я ж подневольний, я виконував наказ. Ні, є, є твоя персональна відповідальність. Вони старалися у знущаннях. Тоді, коли страждальник мучився, вони були зайняті іншим. На голові, вони, ми читаємо, вони ділили одяг. А тепер подумаємо за нас з вами. От вони такі рівнодушні, там їм це не, не торкалося їхнього серця, страждання цієї людини. А чи не здається, що інколи і ми, християни, можемо бути байдужі до справи Христової сьогодні, до Його турбот, зайняті своїми речами. І ми часто аби, оправдуємо себе і говоримо, ну такі обставини. Але ми бачимо, що і воїнів в один. Сотник, схоже, не брав участі в знущаннях, але уважно дивився, розмірковував і нарешті йшов в висновку. Це людина праведник, син Божий. А тепер сама велика така частина учасників на Голгофі. Це народ. Переважна більшість прийшли на видовище. Порівняно небагато були активними учасниками, ворогами чи друзями, а переважно, не, як говорять, зіваки, да? глядачі, роздяви. Вони просто ну, цікаво їм було щось нове, то вже таке скучне життя в Єрусалимі, а тепер якась така вистава цікава. От вони прийшли на це подивилися. Але дивіться, що зробила з ними Голофа, коли закінчується все це дійство на Голгофі, і ми дивимося, коли. Пишеться за них. Вони поверталися звідти і били себе у груди. А що це означало? Вони зрозуміли. Ви прийшли сюди? Він там на Христі. А хто ви такі? Вони зрозуміли. Це були ознаки покаяння, можливо, не зовсім можна сказати, але ми потім побачимо, що да, стало і більше таким явним покаяння багатьох людей. Вони до свого часу думали, що нейтральні, але раптом вони виявили причетність до того, що відбувається. Совість їх викривала. Ви не просто глядачі. Ось чому, коли Петро сказав, ми читаємо дії, другий розділ, 23 й вірш, коли звертався до людей, він сказав: Але ви взяли і руками лихих людей вбили його, розіп'явши на Христі, то хто винуватись розп'яття? Він говорить, ви? Це зробили ясна річ, що руками чиїмось. Але ви винуватці. І ви розумієте, що коли Петро сказав ці слова, то вони повністю визнали свою провину і покаялися. Вони сказали, що ж нам робити? Дійсно, це так. Ми зрозуміли, що нам робити. Чи не здається вам, що настав і нам час усвідомити все в своєму житті? Правильному світлі, що ми не просто глядачі, яких начебто, якими начебто ми є, прихожани да, говоримо, але учасники. Тільки з якого боку? Христос сказав: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той роздає. Тобто, ми не нейтральні, ніхто не нейтральний, ми учасники. На якому боці? Нарешті учасники за кадром. Пілат, Ірод. Їх на Голгофі не було, але вони все зробили для того, щоб він там опинився. Пілат, ясна річ, жалюгідний кар'єрист, боячись звинувачення в недружньому ставленні до кесаря. Він сам хотів відпустити Ісуса і він намагався. І особливо після того, як його дружина сказала: Я бачила у вісні і не роби зла цьому правнику. Він шукав шляхи порятунку, але він оказався боягузом, тому що кар'єра для нього була більш важлива. І ви знаєте, от коли читаєш цей момент, що він. Пішов на поводу толпи, злякався, зробив все, що вони хотіли. Але потім, якби компенсуючи свою, таку, знаєте, що ви його унизили, тому що, якби не він правитель казався, а ним командували. Да? І отут він, якби компенсуючи це, робить такий момент. Коли він робить напис, який прикріпили на хрест Ісуса Христа, що там було написано? Цар Юдейський. Тобто, це ваш цар. Вони говорять, та ні, ну якось А він говорить, що написав, то написав. Тут, якби така маленька компенсація за те, що вони його принизили. Ірод, ми знаємо, те, що він, виявляючи блюзнірство, повелів одягти Христа в царський одяг, глузливо поклонявся, потім повелів бити і насміявся над ним. Він теж, в числі тих, хто був на Голгофі. І ще, Господь та ангели. В книзі Христос Надія світу ми читаємо. Ангели із захопленням споглядали безмежну любов Ісуса. Вражені ангели дивилися на страшну агонію Спасителя. Все небесне воїнство мучилося цим жахливим видовищем, цією непроникною. І млою, немов покривалом, Господь скрив свою присутність і свою славу від людських очей. Разом зі святими ангелами він зійшов до Христа, батько не покинув свого сина, але його присутність була незримою. А ще, от, коли ми бачимо, диявол і демони. Це прямі учасники Голгофи. Як ми читаємо в цій же книзі Христос Надія світу, диявол керував озвірілим натовпом. Він вкладав всю свою ненависть, лють і бажання знищити свого Творця. І не про нього було сказані слова Ісуса, прости їм, бо не знають, що творять. Він знав, кому він завдає біль, кого він принижує і кого хоче знищити? Тому йому нема прощення. А нарешті подумаємо за нас з вами. Хто я сьогодні? Глядач чи учасник? Мені дуже подобається в книзі Джорджа Вандемана його цитата. Друзі мої, подивіться на свої руки. А я подивлюся на свої. Ось руки, що розпяли Ісуса, І нічого, крім червоної крові Голгофи, ніколи не очистить їх. Ця особистісна криза має статися з кожним із нас. Ми не подолаємо її, допоки не дізнаємося, хто ми, невинний свідок, надійно віддалений від вини Голгофи двома тисячоліттями, чи один із тих, хто розіп'яв нашого Господа. Ми зрозуміємо це, якщо довго дивитися на хрест. Але для нас є надія. Бо коли Ісус Христос молився, Отче, вибач їм, прости їх, я знаю, що він мав на увазі мене грішного всіх нас. Він мав на увазі наше спасіння, чому він там і був на Христі. І тому ми сьогодні з вірою і впевненістю прощення Логофи приходимо до підніжжя Христа, щоб отримати все те, що, що, що ми відчайдушно потребуємо. І хай Господь благословить нашу сьогоднішню участь у цьому торжественному служінні. Давайте помолимося. Отче наш, дякуємо за те, що на Олгофі замість нас був Твій Син, Ісус Христос якому ми сьогодні поклоняємося, і подвиг, який ми згадуємо сьогодні, і вдячні Боже Тобі, що незважаючи на все те, що відбувається в нашому житті, Ти не перестаєш нас любити, і ти шукаєш, Господи, різні можливі способи, щоб ми навернулися всім серцем. Щоб ми не просто ходили до церкви, а щоб ми були спасеними, щоб коли ти прийдеш, ми не тікали від Тебе в страхі, побачивши царя царів, а щоб з радістю могли і з вдячністю сказати: Ось Бог наш, на нього ми уповали. Благослови, Боже, щоб і сьогодні ми не звершували просто ритуал, а щоб ми могли, Господи, і в цьому признати свою вину. Подякувати Тебе за спасіння, і щоб у всьому, і сьогодні, і в вічності було прославлене Твоє ім'я, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.